Масові протести в Манілі. Люди вимагають відставки президента Філіппін Родріго Дутерте. Акцію влаштували до Міжнародного дня прав людини. Дутерте провадить у Україні політику нульової терпимості. За неофіційними даними, поліція має дозвіл на ліквідацію підозрюваних у злочинах без слідства і розгляду справи. На Філіппінах Дутерте має прізвисько «Каратель». Він оголосив війну наркоторгівцям у державі і начебто наказав силовикам не панькатися під час затримання причетних до наркоторгівлі.